бажаю здоров'я українці і українки, наші захисники і наші захисниці. Маємо нарешті результат, перший результат нашої евакуаційної операції з Азовсталі в Маріуполі, яку ми організували дуже довго організовували. Це потребувало багатьох зусиль, довгих переговорів і різного посередництва. Сьогодні до Запоріжжя прибули 156 людей, жінки, діти. Вони були більше 2 місяців у сховищах. Тільки уявіть, наприклад, дитині 6 місяців, 2 з яких під землею, рятуючись від бомб, обстрілів. Нарешті ці люди в повній безпеці. Вони отримують допомогу. Я вдячний усім, від кого залежав порятунок цих людей, хто домовлявся і хто допомагав. Вдячний кожному і кожній, хто забезпечив фізичне переміщення людей гуманітарним коридором. Безумовно, ми продовжуємо робити все, щоб дістати з Маріуполя і Азовсталі усіх наших людей. Це складно. Але нам потрібні всі. Всі, хто там залишається. І цивільні, і військові. Не було жодного дня, щоб ми не займалися цим питанням. Щоб наші люди не намагалися вирішити це питання. Так нам вдалося досягти припинення вогню майже на 3 доби заради того, що гуманітарний коридор запрацював. Зараз російські війська не дотримуються домовленості. Вони продовжують масовані удари по Азовсталі. Вони намагаються штурмувати комплекс. Але мені багато разів говорили, що не вдасться врятувати жодної людини. Що це неможливо. Сьогодні 156 людей в Запоріжжі. Це ще не перемога, але вже результат. Я вірю, що є шанс врятувати інших наших людей. Очевидно, російські військові сьогодні вкрай нервово відреагували на наші успіхи. Різні українські міста знову стали мішенями для російських ракет, для російських ударів. Львів, Вінниця, Київська область, Дніпропетровська область, Одеса, Харківщина. Такий масштаб сьогоднішніх обстрілів однозначно свідчить не про те, що в Росії є якась там особлива військова мета. Нанести удар по Закарпаттю. Що це може конкретно дати Росії? Вони намагаються вимістити своє безсилля, бо Україна їм не по силах. Але по силах поки що спалити дитячі атракціони в Харківському парку Горького. Або зруйнувати який-небудь міст, або взагалі склад із зерном чи житловий будинок. З людьми. Чим більше таких ударів, тим далі Росія від цивілізації, від того, що називається цивілізованістю. Сьогодні також маємо ще одну трагічну новину. В Рівненській області сталася жахлива дорожня аварія. Зіткнувся автобус, легковик, бензовоз станом на цей час. Вже 17 загиблих, але жертв може бути більше. Мої щирі співчуття всім, хто втратив рідних, втратив близьких. Доручив надати всю необхідну допомогу тим, хто постраждав. Я вдячний прем'єр-міністру Великої Британії і великому другу України Борису Джонсону за його підтримку України і наших захисників, наших захисниць. Сьогодні Борис звернувся до нашого парламенту і нашого народу. Це були дуже важливі слова. Теплі, дружні, сильні. Дуже щирий жест. Я вдячний Британії за новий пакет підтримки нашої держави, про який пан прем'єр-міністр повідомив сьогодні. Звернувся і я сьогодні до Верховної Ради України вперше за час повномасштабної війни, підкреслив головне. І головне не тільки для мене, а для всієї України. Я впевнений, ми маємо зберігати максимальну єдність, бо від єдності залежить наш успіх. Не тільки політичний, але й оборона держави. Міцність нашого народу, нашого суспільства. Продовжив дуже корисну практику звернень до парламентів держав, наших партнерів. Сьогодні до парламенту і народу Албанії подякував за підтримку, зокрема і оборону. Відзначив сердечність, з якою народ Албанії підтримує наших людей. Заплановані інші такі звернення. Поспілкувався також з представниками найбільших глобальних компаній в клубі CEO Wall Street Journal. Це дуже впливовий клуб. 3 трильйони доларів – це сукупний обіг компаній, чиї керівників
цьому клубі, про те, як тиснути на Росію заради припинення війни, про те, як відновлювати Україну після війни разом, про те, якою може бути послевоєнна модель української економіки. Вважаю, що така економічна дипломатія – одне з найголовніших наших завдань. Говорив сьогодні з президентом Польщі Анджеєм Дудою. Привітав його і весь польський народ з національним святом – Днем Конституції Польщі. Обговорили подальшу співпрацю, конкретні кроки та підтримку нашої оборони. Проінформував про актуальну ситуацію в районах бойових дій, про те, що відбувається в Маріуполі, про евакуацію українців. І про те, що можемо ще зробити разом, щоб допомогти захисту нашої держави, нашої спільної свободи, українців та поляків, усіх європейців. Традиційно перед записом звернення підписав укази про нагородження наших героїв. Державними нагородами відзначені 185 військовослужбовців Збройних сил України, з них двоє посмертно. Ще двом нашим захисникам присвоєно звання Герой України. Вічна слава усім нашим героям. Вічна пам'ять кожному. Вічна пам'ять кожній. Всім, хто віддав життя за нашу державу. Слава Україні! Thank you.